В країні війна, вони надумали держадміністрацію ремонтувати на більше як 600 тисяч гривень. Ось такою претензією активісти колишнього Вінницького майдану прийшли у владні кабінети. Та чи готові були почути пояснення управлінців, знає Вадим Потатуєв. Гомоном та метушнею розпочався ранок в облдержадміністрації. Сюди прийшли колишні активісти Вінницького майдану з'ясувати, навіщо влада затіває ремонт будівлі в лихий для країни час. Губернатор Анатолій Олійник виявилось у відрядженні. Тож тримати відповідь довелось його першому заступникові. Ось є звіт від 3-4-8, що облдержадміністрація проводить ремонт. 636 тисяч. І хочу вам сказати, що завтра 154 хлопці, наших мінчан, які є мобілізовані з районних військкоматів, відправляються в зону АТО без бронежилетів. Така заява Олександра В'юника здивувала, адже тільки вчора губернатор говорив, бронежилетів є і геть із запасом. Це ж підтвердили і в цивільному захисті. На даний час військовий комісар, по його доповіді, ну я думаю, сьогодні-завтра повинен вже по тендерним процедурам, які пройшли, повинен на 1 200 000, це, по-моєму, 1 200 000 чи 1 300 000, він отримує бронежилети на підприємстві ТЕМ 3000 і цими бронежилетами укомплектує наш 9-й батальйон. Після цих слів аргументи щодо незахищеності вінницьких бійців у активістів закінчились, тож повернулись до теми ремонту. Майже годину начальник управління капітального будівництва намагався пояснити, адміністрація до цієї справи жодного відношення не має, гроші виділяє облрада. Та й то постфактум. Частково, аби розрахуватись за той ремонт, що довелось робити після лютневих подій, коли в будівлі хазяйнували люди в масках. Якщо виходить, що по Соборній 70, за якою зареєстрована дана адмінбудівля, потрібно виконати ремонт системи Рада, яка була зламана повністю. Послухайте, там є. Обласна рада виділила гроші. Якщо на то пішло, управління капітальною є просто замовник. Є виділені кошти, ми маємо їх освоїти. Що ви хочете? І на те, що ви говорите, якісь золоті унітази, їх немає. Є ремонт колу, є ремонт коридорів. Що там не зрозуміло? Я вам пояснюю, що після того, як відбувся майдан, ми всі його підтримували. Ну тут в обласній державній адміністрації, послухайте, тут відбулося, ви не бачили, що тут робилось? Окрім цього, після звільнення приміщень довелось укріпити вхідні двері, встановити захисні рулети. А ще у 600 з лишнім тисяч гривень, які турбують активістів, увійшли борги перед будівельниками, що накопичились з 2011 року. Однак пояснення управлінця від відвідувачів не влаштували. Вони пообіцяли подати позов до прокуратури. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».